тримайте решту. І вам дякую, не забудьте. Дякую вам. Гарного дня. Навзаєм. Так, мені 20 років. Чим взагалі я хочу займатися по життю? Я хочу розвиватися в тій професії, на яку я зараз навчаюсь. Ну, вже майже вивчилась, я хочу розвиватися ландшафтним, ландшафтним дизайнером, так сказала. Що таке сроки? Що? Я в місті Умань. Торгівля хотілося б краще, але що маємо, то маємо. І взагалі, я починала з того, що камера якось дуже розширяє, я не знаю, як це. Я дивлюся на звичайну камеру в телефоні, нормально. Тільки я включаю TikTok, зразу камера так приближає, взагалі не знаю, чому так. В тебе від природи такі білі зуби. Да, я з зубами, ну, нічого не робила там, тільки інколи ходила лікувати. Приват 24, дуже дякую за 60 гривень, дуже дякую. Урасун. Алло. Алло, взагалі ви можете вийти? Ні, не можна, я розмовляю, як я хочу. Гудзики великі, гудзики невеликі. Здесь ты намного красивее, чем на роликах. Будь сама собой. Ну, ви знаєте, взагалі мені ще приходило люди і говорили, що я в житті навіть ще гарніша, ніж на стрімах і на відео. Хоча не всі так, ну як. Завжди, зазвичай, виходить все наоборот. Навпаки. Ось так от. Ой, Соня, ну, нічого. Я намагаюся розмовляти правильно. Молодець, гарні зуби. Дуже дякую. А ви замужем? Так, я заміжня. Вчора вийшла заміж. Привіт, Соня, привіт. Дуже дякую за трояндочку. Ой, ці люди такі странні взагалі, просто. Де вас такі беруться? Просто не знаю. Ти що, я тобі дам? Давай. Яка ти гарненька, дуже дякую. Щоб ти запитав. Ні, ну скажіть, такі странні люди взагалі просто. Привіт, привіт. Гарнюня, та не тріснула в мене губа. Вона така від природи, ну розумієте? Сама така, по собі. Дуже дякую вам за подаруночки. Це Україна, дитинко, тут всі странні. Привіт, Петрушечка. Привіт. В середу не женяться. Вчора була середа. Ну, а я женилася. Взагалі не женилася. Чи женилася? Не знаю. Взагалі. Ото душа. Аж кофта рветься. Та нічого не рветься, там все в порядку. Все нормально. Ми з Киргизстана. Я так і зрозуміла одразу. Лера, ти ще тут? О, до речі, бачите, можете підписуватись на мій другий аккаунт. Дівчатка не женяться, а заміж виходять. Так, да, точно. Соня, це вже все. Значить, я і женилася, і заміж вийшла. Да, тут. А хто це закріпив? А, Володя, це ти. Зрозуміло. Можете підписуватись на мій другий аккаунт. Наб'ємо там 1000 підписників і будемо виходити з тої стрімки на ефіри. Дуже дякую вам за трояндочку. Дуже дякую, Володя. Будь моєю жіною. А все уже. А все уже. Дуже дякую. Приват 24. Дуже дякую за 25 гривень. Доброго ранку, доброго раночку. Так, ну все, на молоко є. Зараз йду по молоко, беру булку і сідаю їсти. Привіт, найчарівніша продавчиня хлібобуличних виробів. Боже, ну ви як скажете.
Так, ну давайте я зараз спробую сісти, бо мені так не дуже зручно вже стояти. Чекайте. Як я постійно так стояла? Як? Чи я, може, якось так стояла? А, я постійно ось так просто стояла, так? Да?